Зараз ми поговоримо про те, як проходило голосування в містах несвободи, як взагалі організовувалось це голосування, чи всі мали доступ до інформації, чи наскільки там багато було порушень, чи не було. Це нещодавно з'ясовували спеціальні люди, які сьогодні до нас, представники, так, прийшли до нас. Отже, знайомтесь, будь ласка, це Микола Зінченка, який є координатором громадянської мережі «Опора», і Юрій Чумак, який є виборчим омбудсменом громадянської мережі «Опора». Отже, в Харківській області. Все це в Харківській області. Кажу, спеціальні люди, взагалі, нащо це було організовано? Так, оце таке вивчення, наскільки правильно, неправильно, які були порушення в різних таких місцях, де я люди дозволю мають собі короткий вступ. Значить, у нас більшість людей вважають, що місця несвободи – це тільки колонії та СІЗО. Направду, це коло таких закладів з точки зору правників, правозахисників, з точки зору повноважної Верховної Ради з прав людей, є набагато ширшим. До них відносяться фактично всі ті заклади державні, яких люди перебувають постійно і під державним, скажімо так, контролем і наглядом. Це і будинки, інтернати, це і дитячі будинки, це і психоневрологічні, геріатричні інтернати, це гауптвахти при Міністерстві оборони, це відповідні заклади прикордонної служби, де тимчасово тримаються люди, статус яких визначаються, які перетинали кордон. Це багато інших інституцій. Це, скажімо так, Міністерство внутрішніх справ, ізолятори тимчасового тримання. І в багатьох із них, не в усіх, але в багатьох із них, утворюються спеціальні виборчі дільниці. Або на постійній основі, або на тимчасовій основі. І там люди голосують. Отже, є можливість, на жаль, впливати на цих виборців, оскільки вони в обмеженому місті знаходяться, під певним контролем знаходяться, і застосувати певний адміністративний тиск на них, ну, якщо і знаходяться нечесні, непорядні люди, така можливість є. Тому громадянська мережа «Опора», от минулого року, скажімо так, вона набрала нових, це такий новий проект виборчих омбудсменів, омбудсмени з виборчих прав, підписали меморандум про співпрацю з Уповноваженою Верховної Ради України. Ми отримали відповідні посвідчення від Уповноваженого. І в наше завдання, крім всього іншого, крім того, що постійно займається офіційні спостерігачі від «Опори», нам ще поставило завдання моніторити стан забезпечення виборчих прав громадян, які перебувають в місцях несвободи. Перше, проводити там правопросвітницькі заходи, тобто зустрічатися і розповідати їм про те, які в них є права. А друге, моніторити, як потім ці права були реалізовані. По-перше, хочу запитати щодо взагалі, яка кількість людей в середньому знаходиться, є у вас якісь дані, знаходиться в таких місцях несвободи? Знаєте, в середньому ми не можемо сказати. От, наприклад, був спостерігач «Опори» на дільниці гауптвахти в місті Чугуєві, там всього було 5 виборців. 5 чи 6. А в СІЗО виборців може бути понад 900. Тобто десь якісь в пансіонатах, в лікарнях ми рахуємо на десятки, може там близько сотні, таке інше. Тобто різна кількість. Але якщо врахувати всю цю кількість виборців по всій Україні, і якщо, не дай Боже, уявити, що там застосовуються якісь нечесні маніпуляції, то це може досить таки суттєво вплинути на загальні результати голосування по державі. Що дали результати? Які були порушення? Що найбільше таке вас вразило? Ну, можна сказати про конкретний приклад. Наприклад, один з наших спостерігачів під час парламентських виборів знаходився на дільниці в СІЗО на Холодній Горі в місті Харкові. Там була яка ситуація. По-перше, його не одразу пустили до виборчої дільниці, хоч він не прийшов вчасно. По-друге, через те, що це режимний об'єкт, в нього не було змоги навіть принести з собою мобільний телефон, і тим паче зробити які-небудь фото та відео з того, що там відбувалося. Коли він туди зайшов, до цієї дільниці, виявилося, що виборча комісія просто розділилась на невеличкі групки,
із великими виборчими дільницями, які які є стаціонарними, просто пішли до людей, які там утримуються. До різних корпусів. До різних корпусів. Вони це пояснюють також тим, що там є люди, які знаходяться по різним статтям, і яким, в принципі, не можна знаходитися в одному приміщенні. І це було досить великою проблемою, тому що у спостерігача банально не було можливості спостерігати за тим. За всіма. За всіма. І була там ще ситуація в тому, що у виборців, які знаходяться в СІЗО, є картка людей, які там перебувають. І члени виборчої дільничної комісії навіть не перевіряли ці документи спочатку, поки їм про це не сказали. Тобто не давали бюлетень, зважаючи на те, що вони знали, хто там і де знаходиться. Це просто як один з конкретних прикладів. І мені здається, схожа ситуація може бути абсолютно в будь-якому тому самому СІЗО. Наприклад, наші представники перевіряли Лук'янівське СІЗО в Києві. Там була ситуація, по суті, ідентичною. І, можливо, в деяких СІЗО це зроблено набагато краще. Але ми бачимо той факт, що немає повної можливості перевіряти, чи зберігається таємниця голосування, чи перевіряються документи. І прослідкувати за цим наразі ми можливості, по суті, не маємо. А ще ми ще до початку ефіру говорили про те, що були такі, де найбільша кількість голосів віддана якомусь одному кандидатові. Так? Ви з'ясовували, з чим це пов'язано? Нема доступу до інформації. Значить, чи щось ситуація, ще? Ситуація, я хочу тут наголосити на тому, що ми, як виборчі омбудсмени, взагалі по Україні протягом минулого року здійснили 172 візити до місць несвободи. Серед них 129 – це були візити до саме кримінально-виконавчих установ та СІЗО. Решта – це було до лікарень, до військових частин тощо. І я вже говорив, що частка з них – це була правопросвітницька задання, вже частка це було візити в дні голосування, щоб пересвідчитися, як саме відбувається цей процес голосування. Важливим є той момент, що в деяких ситуаціях між собою конкурує законодавство, відповідно, виборче законодавство і законодавство, яке опікується питаннями утримання цих осіб. Про те, зараз, що Микола говорив, в тому ж самому СІЗО. Скажімо так, спостерігач має право заходити в приміщення для голосування, маючи з собою телефон, фотоапарат, камеру, все інше. З іншого боку, в СІЗО немає права ніхто входити з телефоном, фотоапаратами, там великий перелік обмежень. І тому виникають ці конфліктні ситуації з приводу СІЗО. Я хочу ще сказати, що ми наголошуємо на тому, що керівництву СІЗО треба звертатися щодо того, що там створили ще одну виборчу дільницю, оскільки вони не встигають протягом одного дня, виконуючи свої відомчі нормативи, забезпечити процес голосування всіх виборців. І наразі це питання стоїть, ми сподіваємося, що воно буде вирішено. Щодо вашого питання. Первомайська колонія в Харкові після першого туру виборів президентських, це навіть не ми помітили. На сьогоднішній день можна знаходитись вдома за комп'ютером і проаналізувати результати виборів на будь-якій дільниці в Україні завдяки сайту Центральної виборчої комісії. От наші аналітики просто взяли і подивилися, як голосували на спеціальних дільницях і порівняли це з результатами голосування взагалі по області. Виявилося, що в першому турі виборів президента в Первомайській колонії на дільниці проголосувала, віддали свої голоси за кандидата в президенти Порошенка в 10 разів більше, ніж в цілому по Харківській області. І мені доручили, в тому числі і через секретаріат уповноваженого, щоб я поїхав і хоч якимось чином провів моніторинг, дізнався, провів розвідку на місці, чи не було там порушень. Я поїхав і мав можливість, треба надати належне керівництво колонії, що і вони дали мені
не сперечалися та не стали палки в колеса, дали можливість поспілкуватися навіть із засудженими. Я навмання отак от показав на 5 засуджених, з усіма з ними конфіденційно сам на сам спілкувався. Жоден з них не сказав, що на них тиснули, жоден з них не сказав, що їх примушували за когось голосувати. Угу. Пояснити, чому вони так сильно полюбили останнім часом саме цього кандидата, вони не змогли. Тому в нас є певні, скажімо так, підозри, побоювання, що там якийсь тиск був, але довести, на жаль чи на щастя, ми цього не можемо. Може, там якийсь, не знаю, засуджений, гіперактивний був, яких всіх надолужав, казав, давайте от саме за цього кандидата. Не знаємо. Але після того, як я там побував, після того, як провів, крім моніторингу, я ще провів бесіду з усіма засудженими, їх зібрав в актовій залі, я їм розповів про їхні права, про те, як, куди вони можуть скаритися в випадку, якщо ці права будуть порушені. В другому турі виборів президента ця колонія показала результати схожі з результатами геть по всій Харківській. Тобто там ніяких перекосів вже не було. Може, це все ж таки пов'язано з тим, що там обмежена не тільки їх свобода, а і доступ до інформації, адже інформація теж обмежена, яка до них надходить, так? Ну, так, це цілком можливо, тому що будь-яка спецдільниця, по суті, це не те, що є закритою дільницею, але це закритий вакуум спільнота. І там дійсно результати можуть бути абсолютно різними, ніж по всій Україні в цілому. Це цілком нормально, і досить часто ми бачимо те, що на спеціальних виборчих дільницях результати зовсім не такі, як і на звичайних виборчих дільницях. Але тут просто була певна аномалія, тому що майже більше 80-90% було за одного кандидата. Угу. Приблизно 85, десь так. Угу. Ну і що, які висновки, що будете, що пропонуєте змінити для того, щоб ці порушення звести до мінімуму? Знаєте, от ви задали питання щодо доступу до інформації. Звісно, в них іноді, навіть коли просто в них немає можливості заздалегідь ознайомитися з інформацією про кандидатів, наприклад, там вони дивляться тільки якийсь певний канал. Угу. Наприклад, якщо там інформаційні матеріали, які видані ЦВК, не розвішані в доступному місті. Це теж може вплинути, і ми відслідковуємо і це, і наголошуємо про це членам комісії, на яких покладено завдання організувати вибори належним чином. І з іншого боку, до адміністрації цих установ, щоб вони сприяли кращу організацію цього процесу. Але це перша наша рекомендація. А далі от ми провели моніторинг по всій Україні, підготували цілу низку рекомендацій і до Центральної виборчої комісії, і до Верховної Ради, оскільки є певні моменти, які, можливо, є сенс змінювати на законодавчому рівні. І сенс їх стосується саме того, як забезпечити виборчі права для всіх громадян однаково, відповідно до Конституції України, для тих, які перебувають от в цих закритих закладах. Щодо того, що ми вчора проговорили безпосередньо, ми це теж будемо додавати і узагальнювати, і надавати в Київ, щоб наші аналітики потім це запропонували. От вчора в Харкові відбувався такий публічне обговорення, на яке були запрошені представники кримінально-виконавчої системи, і Національної поліції, і аналітики, і науковці, і журналісти. Ми проговорили, наприклад, такі речі. Перше, є питання щодо можливості голосувати довічникам. Вони всі знаходяться в окремих камерах, їх не можна вести до приміщень до голосування. Точніше так, їх можна вести до приміщень до голосування, але по одному цей процес дуже довгий, і зробити, щоб до них прийшли, наприклад, з цією маленькою скринькою і проголосували вони за місцем перебування, це питання треба розглядати, воно покращило б ситуацію і, можливо, це було б більш нагально і швидше відбувалося. Оці питання, що з СІЗО, потрібно, щоб це стояло на контроль і створювалися додаткові виборчі дільниці, щоб закон про попереднє ув'язнення не вступав в конфлікт з виборчим законодавством. Є питання щодо голосування людей, які знаходяться в лікарнях, вони не всі своєчасно повідомляють про те, що вони є хворими і постійно потребують уходу, вони лежачі, їм потрібно, щоб до них прийшли, проголосували, забезпечили голосування за місцем перебування. Є багато питань щодо закладів, наприклад, ми піднімали питання психоневрологічні заклади, психіатричні заклади, де Конституція України і законодавство відповідно говорять, що немає мають право голосу ті люди,
люди, які визнані судом недієздатними. Може бути людина хвора, але вона не визнана судом недієздатною, і вона голосує, і незвісно, як вона голосує і як її забезпечити. Питань проблемних багато. Ми разом з науковцями, разом з аналітиками працюємо на те, щоб на наступних виборах цих проблемних питань було набагато менше. Я дякую вам. Ну, сподіваюся, що ці питання будуть вирішуватися. Всі неможливо вирішити це однозначно, але поступово, думаю, що буде змінюватися ситуація.